Итак, первое движение, типа, мы крадемся. То есть вы должны в этом движении, в этой пластике, то есть как бы, ну вот, красы, понимаете? И шаг должен быть, ну все должно быть плавно, в рапиде, то есть как бы, понимаете или нет? Про те, що він колись виходитиме на сцену, студент акторського факультету Євген ще декілька років тому навіть не здогадувався. Вище ножку, на себе носочок, присаджуємося, і що? Я був зажатим мальчиком, ну, взагалі зажатим, з повним комплексом. Зараз я від них, вроді, збавився. Методом розкріпощення, експериментів. Ну, раздеться до трусов, там, и ходить так по колледжу, там, либо, ну, не знаю, ну, всяческие эксперименты. Точно так же, как и мои фотографии. Я творю, мне нравится это делать. Все. Євген твердо вирішив не зупинятися на досягнутому і приборкати тепер ще й головну сцену країни. Якщо вже тут відкривають великих зірок, то чому б йому не стати однією з них? Мені подобається петь. Тобто, якби я ніколи, ну так, щоб професіонально працювати і виступати як певець, я не виступав і не працював, да? Ну от, хочу, мені подобається це, я буду петь. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Меня зовут Евгений. Угу. Жень, скажи, ты спевал где-нибудь, кроме сегодняшнего дня? Ну, пел, да, дома, там, в душе, в караоке пару раз. В душе? Это серьезный ревень. Это честно. Да, да, да. Ну, как и все когда-то начинают. Ну, да. Значит, дивись, слава на X-факторе, можливо, в двух выпадках. Або людина долго и классно спевает, або людина спевает нереально погано, и тогда в YouTube реально слава. А, ну это я знаю такие выходы, да. Женечка, давай проспівай, а потім ми розберемося, який ти персонаж. Дякую. Що за пісня? Перша буде Артур Пирожков. Давай Пирожкова.